Зустрічі без прощань, вічна пам'ять талантам. У Великих Лучках Мукачівського району відзначили 95-річчя свого земляка Юрія Керекеша. Згадати й поділитися спогадами про письменника прийшли рідні, друзі, колеги, односельчани та прихильники творчості. Більше розкаже Діана Фуско. Одним реченням та навіть декількома важко описати свого батька, зізнається молодша донька Юрія Керекеша Ольга Новикова. Каже, він був дуже багатогранною особистістю. Таке враження, що батько постійно відкривав себе, ніколи не стояв на місці, багато працював та був трохи потайливим. Я його порівнюю з раком самітником, який завжди десь ту ракушку мав поруч з собою і туди зникав, коли йому було некомфортно. І він найбільше, мабуть, розкривався перед журналістами. І багато цікавого з його життя дізналася саме з інтерв'ю, які він давав журналістам. Душа окрилена добром. Саме з таких слів Беата Лукандій розпочинає згадувати свого наставника Юрія Керекеша. Коли навчалася в 5 класі, почала активно відвідувати літературні уроки письменника. Кожної п'ятниці з однокласниками з нетерпінням чекали зустрічей з Юрієм Юрійовичем. Він розповідав багато цікавого, навчав нас створювати поезію, навчав добирати влучних слів, і дійсно ці п'ятниці були казковими. Сьогодні я б хотіла згадати про Юрія Юрійовича як про людину кришталево чисту, як про людину безкорисливу, яких дуже мало сьогодні. Я не знаю, чи в цієї людини взагалі були колись вороги, запевняє письменник Олександр Гаврош. Він завжди думав про інших більше, ніж про себе. Його постійна така світлість, його усмішка, його бажання допомогти. І навіть 85-річчі я зробив одну фотографію, вона є в інтернеті, де він так щиро сміється. Юрій Керекеш був завжди чесним і справедливим перед своєю совістю та людьми. Безмежно любив життя та свою роботу. Таким свого товариша пригадує голова обласного осередку Спілки письменників України Василь Густі. Він був прекрасним перекладачем. Він прекрасно знав угорську, словацьку, чеську мови, німецьку знав. Це був унікальний чоловік, енциклопедист. Працівники Великолучківського будинку культури до деталей відтворили атмосферу, у якій жив та працював письменник. Відтворили кімнату, де він працював. Крісло таке із вишитими рушниками. Він печатав на печатній машинці, до речі, там стоїть його, то, що він напечатав твори. Телефон і всі статуетки були в нього вдома. І картини на стіні, тому що в нього дуже вся квартира була у картинах. Лише один раз Великолучківському сільському голові Ярославу Чопу вдалося поспілкуватися з Юрієм Керекешем. Чоловік згадує, розмова була щирою та цікавою, адже письменник був талановитою людиною. Такі яскраві особистості дратували тодішню владу, тому родині Керекешів довелося у 50-х роках переїхати із Лучок до Ужгорода. Так, ми знаходимося біля будинку сім'ї, можна сказати, родина Юрія Керекеша, нашого земляка, письменника відомого. Це його, вулиця, яка названа в честь його приблизно 15 років тому. Цей двохповерховий будинок збудований був після приїзду сім'ї Керекеша із Америки. Без знання минулого не можна будувати майбутнє, переконаний і голова Мукачівської РДА Сергій Гайдай. Він теж захоплюється творами письменника, хоча і не знав його особисто. Я був приємно здивований тим, як люди Мукачівщини, тут на Мукачівщині, вони цінують свої здобутки в культурному плані. На жаль, бюджет управління культури, на жаль, на сьогоднішній день самий малий. Тобто освіта, охорона здоров'я, вони набагато більше. Але шукаємо десь яких спонсорів, шукаємо якісь інвесторів. За все життя Юрій Керекеш написав більше сотні прозових творів. Цього року колеги та рідні письменника планують випустити в світ книгу спогадів про Юрія Керекеша.